друзі. Привіт! Це бі-мама і оця от коза неземної краси. У нас починається трошечки новий етап. Наступний тиждень донька йде з дому. Просто бере валізу і йде з дому. І слава Богу. Знаєте, коли ви відчули перші порухи вашої дитини? Коли вона взяла речі і поїхала з дому. На свою квартиру. Ну, Настя їде в табір з Поліанною. Зараз до мене приїде Леся і з Софою. А Софа коли приїде? Я не зрозуміла. Завтра. Завтра? Да, вона сьогодні виїжджає, завтра приїжджає. Прекрасно. Тобто я зараз заберу Лесю. Софі. Ми зберемо сьогодні дівчатам валізи, а завтра відправимо їх в табір. Поїхали за Лесією разом. Знаєш, чому я її Фофі називаю? Чого? Тому що цей, тут було цей Василіса, Васька і Саша. Угу. І оцей Сашка, питаємо, як її звати? Фофі. Боже, яка ти гарна, Настя. Така доросла. Подивіться, реально доросла дівчина. О, я бачу цих красоток. Красавниці, божечки, хто це? Настя, виганяйся, да? Вискакуй. Все, Настя заблокована. Опа. З Парижу! Через Будапештину! Дайте, хто буде ночувати! Любов, любов, на ви раді! Якщо тільки скажіть, чи ви оце щасливі бачите одне одне? Взагалі ні! Ні, я думала, вона буде менша. Французька дівочка! Французька дівочка! Най, дай Олесю обніму! На. Мала! Отвартували дитину! Нарешті я приїхала з того клятого за кордону! Парижщина! Присядь трошки! Опа, на уровні моєї груді, божечки! Присядь трошки, Поля! Не в кадр не поміщається. Поміщається нормально. Красотки, дорослі клопці. З Парижа. І подруга приїхала з Парижа. Да. Через Будапешт. Да, бонсуар. А ця леді. А що? Бонсуар. Але щось тебе мордочка загорівша, ніж твої подруги. Ну нічого, це поправімо. З тиждень попереду. Ага. А, я просто бліда, я Венздей. О, Боже! Сідайте, Венди! Драгоценний груз! Напакувати! Я чекала цього моменту повернення! Ааа! Я як з цього... Як не з Парижа, Поліна? Ні, спочатку ми з Поліною просто були з програми «Орьол і Решка», де ми Решка. В Парижі? Да, в Парижі ми були Решка, а в Будапешті ми орлом політали. І будуть Леся, безполезно. З цими двома? У мене ось, диви, хто. Короче, ми з тобою ще наговоримось, мать. Знаєш, що у хлопці сказали? Що? Чоп, коли ми їхали. У нас ж яка поїздочка відбулася. Дуже кльова. Значить, нашого водія не пропустили на українському кордоні, сказали, машиною цією не можна. Він купив нам квитки, ми сіли в поїзді на чоп. Поїзд зупинили, бо заміновано в Ужгороді було вагон Київ. Ужгород, саме поїзд. Простояли там півтори години, а дівчата, з якими я їхала, їм треба в Ужгород на поїзд о 4:30. Ми вилітаємо на вокзалі вже, сідаємо в машину до водія, який щось спізнився, тут наступний. Їдемо перекрито, бо поїзд через 20 хвилин проїде. 20 хвилин на переїзді стоїмо, потім дуємо туди, а там дорогу роблять. Камази, камази, камази. Коротше, за 3 хвилини застрибнула дівчата в цей поїзд, а я сіла вже сюди, звісно, вже. І в цьому вагончику чоп мужички кажуть, що це наша війна, бо у нас верті націоналісти. Українською мовою, але він там живе. Кончені вони там. Що це наша війна? Зараз. Звісно, бо ми маємо зразу здатися, і хай нас вбивають без малейшого сопротивлення. Що ж це? Да, кончених хватає і в своїй батьківщині, на жаль, нічого. Незважаючи на це, те, що вона якось має перемогтись. Вся малишня пригає, скачуть. Ти тут вийдеш чи там вийдеш?
Обережно, щоб не влізли нікуди. Чорні! Ладно, виходь. Так, стоп! На поле не нападать! Стоп! Стоп! Опа! Нападайте вже на щось! Ой, почекай, то у мене чисті джинси! Обережно, будь ласка, будь ласка! Тихенько, будь ласка! Не заваліть її! Це вони не обіцяють. А Коля зараз з Веронікою пообнімався. Це був живий богомол, Поліна. Настін виводок, дитячий садок, чорних дітей. А тепер ідіть гратися з грудічкою. О, боже, поніслася. А дитина щасливо виходить. Ні, Леся сказала, що вона їде зразу назад. В принципі, вона мені все в машині вже розказала, поки їхали. І вже смислу ставати вже й немає. Курочки, яка вийшла. Виповзла. Пробач, що без караваю. Це я вже мала, знаєш, з круасанами. Прекрасно. Леся, тобі треба якось відпочитись тут. А ви вже вечеряли? Ні, тебе чекали, правда? Чи вже повечеряли? Ах, ви засранки! Бо я з-за кордону, я голодна. Пішли на кухню, поїмо щось. Тільки в Україні можна поїсти. Ми приїхали. Сіли. Нарешті поїм, да. Бо місяць в Європі видався не дуже. Аріл Орешка, да. Ні, звісно, купувала нам ці круасани, але по 1.5 євро особливо вони не їздять. Все за таким от краєвидчиком, ми сьогодні будемо проводити вечір. Я теж стала подивитись, але гляньте, як дивіться, яке прикольне оформлення. Це просто для кексиків, такі штучки жовто-блакитні. Зараз вже пізно. Ми досиділи до вечора, це в нашій їдальні тепер є розклад табору, в якому будуть наші діти. Я нічого не поміжу. Що дивитись, мені стоїть в спину? Кози. Дуже смішно. А, дурочки. По-друге, якийсь такий ужас понавирала по об'явленню обох. Я не вважала. Покажу в ротунді, дивіться, теж все прикрашено. Це треба так запитати. Репетиції йдуть, все складається, готується, питання. Тут будуть і танці, і програми, і все, що хочеш. А там же зараз не видно буде, правда? Ти хотіла до доміка, йдемо швидко пробіглися і пішли назад. Ой, клас! Прикольно! Прикольно! Дивись! Everybody! Красиво. Класно. Хто так малює красиво? А хто знає. Не знаю. Тут збирається, бачите, цей літній кінотеатр з прапорцями. Та ні, це дуже класний табір, справді, дуже кльовий табір. Наші діти будуть абсолютно щасливі, побачиш, це буде шикарно. Я впевнена в цьому, вони ж для цього народжені. Це ж, знаєш, діти усі народжені для театру і кіно. Та-та. Оля, прийми вдвох. Вийдемо вдвох. Виключай камеру, зараз швидко потрендимо, поки нікого нема. Давай, просто побудемо вдвох. Так добре. Так рідко буває. Тато. А я дивилась цей з бабусі серіал. Якраз попала на ту серію «Слід», там, де ти грав цього вбивця. Боже, Діма, там така драма була, ти що? Да, ти цей так прям. Мені не сподобалось цей керівник. Вона собі накачала тепер «Слід» і тепер дивиться. Да, через бабусін телефон. А я з нею дивлюся. Доведеться. Добрий день. Та вам нормально буде. Та вже ніч. Добрий ранок. Я з Лесою піду пройдуся, я вам лишаю Діму. Покажись мені. Добрий день, мамо. Я вам лишаю. Добре? Коля, сюди. Може ви переодягнете? Ви зараз з татком поговорите і переодягайтеся спадки, добре? Мені Колю треба покупати, не переодягайся. Все, поняв мене? 5 хвилин і я прийду, пацан. Все, говоріть з татком. Пока-пока. Я бачу те, як тебе вбивця. І це для мене взагалі було неожиданно, що ти будеш вбивця. Я думала, що це був цей, як його? Можна. Крісюк чи як він там був? Вообще, коротше, вони дивились цьому татка, тепер вони знають, що у них татко артист. Так я знала. Все, я пішла з Лесею погуляю, ви поки лишаєтесь з татом. Все, я тебе люблю, пока-пока.
У мене, короче, красива піжама є. Яна подарувала. А ти взяла свою кігурумі? Ні. Літо на дворі, як кігурумі. А ти знаєш, як в домікі прохладненько? Ой. Нарвал. Повна в побуді, та я сплю з дітьми. Ідемо вдвоєм потримаємо. Леся отам спить з бабушкою Ларисою. Завтра буде новий день, діти поїдуть в лагерь, оце все буде десь там в валізі, і нарешті в нас в хаті буде тихо. Покладемо її воду. Ні, це моє. На добраніч. Все, спати. Стояти! Подлокотник. Не буду, снуцуй її зачіску, я тебе дуже прошу. Норм, покажи зачіску. Увага, увага! Зачіску покажи! Іде жирафа спиною. Ураха! Спиною! Все, увага, йди звідси. Ой, кози, кози страшезні. Ви не з того боку грузитесь, ребята. Софі, привіт! А ви приїдете всі разом, так? Так. Я біля вікна. Та сідай вперед! А ти назад прям? А ну ви напились таблеток, то вам в принципі все одно. Так. Ой, хай собі там валяється. Зручно, куди зручно сидиться? Це все загрубається, я туди положу, бо я не можу, мені трошки недобре. Фух. Відправила дівчат. Відправила Лесі, піду трошки полежу, випила таблетку, бо щось я себе дуже погано почуваю. Я дуже боюсь, щоб не повернувся цей сраний бореліоз. Не можу зрозуміти, що зі мною. У мене якась така слабкість, і ноги, і руки ватні. Але це одне десь вночі, з 4-ї, з 5-ї ранку, у мене починаються дуже сильні болі в руках. У мене, по-перше, запалення зараз в плечі і в лікті. Блін, настільки, може, я їх перетрудила, може, переплавала, може, перетягала тяжесті. Я не знаю. Але я реально дуже паршиво себе почуваю. А вночі біль, от знаєте, з 10-ти. По 10-бальній на 7-8. І я не можу їх нікуди притулити. Я вже їх і розминаю, і тру, і ворухаю, і все. А воно болить, крутить, кошмар. От я зараз несу камеру, і в мене дуже сильно болить при цьому плече. Камеру! Не знаю, що це. Чесно, коли постійний фоновий біль сильний, то це дуже втомлює, і дуже виснажує, я дуже роздратована через це. Але ж випила таблетку, має стати трошки легше. Огірки мої здохли, але родять. І це дуже дивно. Але приємно. Зараз покажу. Бачите, одне шмаття лишилося від них. Але на тому шматті прекрасно ростуть огірочки. Гляньте. Ну, як прекрасно. Прекрасно, все. Чудово. Я дуже рада і бачу там дуже багато огірків. На вечір буде на салат, тому що так йдеш, цопа там огірочок. Вони якось самі собою дають собі раду, бачите. Виживають. А оце я посіяла салат. Той видерла, новий посіяла. За 2 тижні буде гарний салатик. Руколи треба видерти, вона вже безслуховано вся пострілкувала і одні палки. Просто треба почистити город. Бо і цибулі немає. Якщо цибулі посадила, бо вона б ще мені виросла трошки. Ну, то вже таке. Базилік прекрасний. Я йому постинала голову, і він мені не стрілкує, і дає листячку. Все гарненько. Все, я пішла трошки лежати. О, Боже, які там кабаки огромні. Давайте я вам покажу і піду. Добре? Я просто вчора їх ввечері не зібрала, а сьогодні дивіться, що. Бачите, які класні. І таких багато. Ну, я ввечері їх зберу. Справді буде гарний салатик. Клас, це дуже радує мене. Все, лежати, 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 відпочивати, а потім трошки попрацюю. Це можна витримати? Ай! Кицька тут! Кицька тут! Мам, тримаю кицьку. А де пташка? От вона. Тримай кицьку, так. Да. Пташечку, пташечку. От вона там не вилетить. Іди звідси, іди, будь ласка. Туди, туди. Та ну слухай, вона нікуди не. Іди звідси. А вона тут боїться, бо тут. О, Господи Боже. Давай, давай, давай. Іди звідси. Де ти є? Божечки, іди. Ні-ні, не туди, не туди, не туди, не туди. Зайчичок. Ні, не туди. Господи, прости. Так, як би її? Може на неї щось накинуть? Ні-ні-ні-ні-ні. О, мама, вона опять туди. Дивись на неї. Ні, тут не вилетить.
Давай, давай, звідси. Іди звідси. Тримаєш кицьку? Господи, прости. Дивись. Боже, яке воно злякане, мамочки мої. Ця коза. Якимось накрити на неї тряпочку. Іди, іди. Вона сяде вниз, такий на неї. Мама! Ось вона, дивись. Дома. Блін. Ай, ну що ж ти не зловила? Я не можу. Давай. Божечки. Боже, яке воно злякане. Масечка. Крихітка. Ти хто такий дурний? Масюсінька. А чого я боялась її в руки взяти? Вона малесенька. Йдемо, бо ще квакнеш. Відразу виру серце. Мам, кицьку тримай. Маніменька. Давай. Опа. Ти дурне. Боже, яке злякане. А як вона залетіла? Вона просто в хату залетіла, мам. Що це так? Через двері. Як це вони? Ну, ми просто живемо в лісі. Тут у нас літають пташки. Що ти, розстроїлась, да? Скажи. Не дали з'їсти мені. Дурко.